У Харківській області існує 18 об'єднаних територіальних громад, зокрема Золочівська, до якої входить 13 сільських та селищних рад. Її створили наприкінці 2017 року. Аби показати, як змінилось на краще життя громади після об'єднання, місцеві запросили не тільки журналістів, а й представників потенційних ОТГ Харківщини. Докладніше дивіться далі. Золочівська об'єднана територіальна громада існує вже понад півтора роки. Створили її наприкінці 2017-го. Громада налічує понад 25 тисяч мешканців. До неї входить 13 сільських та селищних рад. Голова Золочівського ОТГ каже, переваг чимало. Це бачать і ті населені пункти, які спочатку не хотіли об'єднуватись. Бюджет 230 мільйонів. Це общий бюджет. Свої доходи 83 мільйони. Увеличився 50%. Тобто подоходний налог, розумієте, да? Остався, ми вже на Харків не віддаємо всю суму, там 30% віддаємо, на Київ не віддаємо, воно залишається все в нас. І вже громада вирішує, куди ці гроші дівати. Зробили площадки, зробили дороги. Тверді, ми на Фиськах зробили дорогу 4 кілометри. Нас та є списки таке село, яке не хотілося об'єднуватися. Ми переобідили. І сьогодні в них доходна частина, щоб ви розуміли, доходна частина бюджету Фисьок 1 200 000. Окрім цього, за рахунок субвенцій, яку держава виділяє на розвиток громад, до Золочівської ОТГ закупили усю необхідну техніку. А це сміттєвіз та екскаватор, кожен з яких коштує понад 2 мільйони гривень. А ще… І ще ми придбали за кошти цієї ж субвенції фургони для первинної медицини, для наших амбулаторій, для сільських, два фургони по 380 тисяч. І окрім того, за наші кошти куплений трактор для бригади з благоустрою, який працює по всій території, прибирання сміття, доставка фахівців і фургон вантажно-пасажирський, також для бригади благоустрою. Раніше, каже Оксана Верхогляд, на усю селищну раду була лише одна машина, якій вже майже півстоліття. Значні покращення є у сфері освіти, зокрема у Золочівському ліцеї номер 1. Тут є два перших класи. Обидва мають усе необхідне для навчання дітей за програмою «Нова українська школа», розповідає вчитель. Це стало можливим завдяки тому, що голова області Юлія Світлична тримає реалізацію потреб громад на особистому контролі. Ну, клас, ви бачите, облаштований необхідною меблею. Все для дітей є, в захваті вони від навчання. Це вперше за 36 років мого педагогічного стажу, це вперше, що ми отримали шкірки, і техніку, і на очність, і для дітей все є. Також у школі оновили предметні класи, зокрема кабінет математики, біології, хімії та фізики. На 5 кабінетів було спрямовано понад 1 мільйон гривень. А ще за кошти німецького фонду соціальних інвестицій тут повністю переробили дах. Те, що у нас зроблено все згідно з вимогами нової української школи, тут зробили ми зону відпочинку, знову ж таки, з вимогами нової української школи. За цей час маємо 5 нових кабінетів поставлено, інформатизованих класів. Радник з питань децентралізації Харківського центру розвитку місцевого самоврядування розповідає, нині процес об'єднання сіл та селищ у громади на Харківщині доволі активний. А ще регіону є чим пишатись. Тут постійно відчувають підтримку з боку обласної влади та, зокрема, губернатора Юлії Світличної. В Харківській області є найбільша громада на Україні, 80 тисяч, це Лозівська міська об'єднана територіальна громада, яка створилася навколо міста обласного значення. В Харківській області працюють громади, які вже займаються енергоефективністю, освітою займаються, створюють пенсійні фонди в себе. Зараз одна з громад у нас займається створенням своєї поліції, да? Будуть у нас дільничі в кожному селі. Досягнення у нас основне – те, що мешканці громади задоволені тим, що вони прийняли рішення створити громаду. Подивитись, як живе Золочівська об'єднана територіальна громада, приїхали і представники потенційних громад. Так Бурівський селищний голова розповів, побачив багато переваг в об'єднанні, тож буде сприяти тому, щоб створити Бурівську ОТГ. Переваги очевидні. Ми відчули вже перші кроки децентралізації, фінансової децентралізації. А наступний крок тут вже треба робити громадам, робити нам. 16 березня в суботу будуть громадські обговорення в селищі. Я думаю, що ми позитивно вирішимо це питання і будемо звертатися до всіх сільських рад. І ще в нас 9 сільських рад в районі.
І згідно перспективного плану ми повинні створити одну громаду. Це нас подвигло на те, щоб далі ініціювати створення громади, тому що це необхідність, без якої ми не можемо далі розвиватися. Нині на Харківщині вже створено 18 об'єднаних територіальних громад. Реформа з децентралізації у регіоні реалізується у тісній співпраці місцевої, регіональної та державної влади. Голова області Юлія Світлична особисто переймається цим питанням і підтримує громади, які виступають з ініціативами. Кристина Загребена, Юлія Котелевська, Євген Серіков. Вечірні новини.